кожному засіданні виконавчого комітету мова йде про питання, що стосується квартирного обліку та черги на житло, що є у Смілі. Наразі декілька людей подали документи на виключення із цієї черги, адже за тривалий час встигли самотужки поліпшити свої житлові умови. Як зазначила начальник відділу обліку приватизації житла, люди стоять у черзі із 80-х років. Це першочергова, позачергова. В позачерговій йде в нас 86-й рік, в першочерговій йде 85-86, кінець року. Наразі, звичайно ж, черга на житло у Смілі поповнюється новими претендентами. Але ж першочергове право на отримання квадратних метрів є у нинішніх військовослужбовців. Тож члени виконкому проголосували за включення одного із них до квартирної черги. Зі складом сім'ї три особи – дружина та пасинок. Він старший сержант корду і учасник бойових дій, і необхідно надати йому пільгу першочергового отримання житла. Одному із військовослужбовців надали у користування службову квартиру. Надійшло клопотання начальника квартирного експлуатаційного відділу міста Біла Церква, а також протокол засідання комісії з контролю за забезпеченням військовослужбовців Збройних сил України та членів їх сімей житловими приміщеннями. Ми затверджуємо цей протокол і надаємо старшому солдату 4-кімнатну службову квартиру номер 143 житловою площею 50,8 квадратних метрів зі складом сім'ї 4 особи – чоловік, син 2006 року та донька 2007 року. За це рішення члени виконкому проголосували одноголосно позитивно. А в іншому зазначалося, що черга на житло у Смілі просувається дуже повільно, адже у місті фактично немає будівництва житлових будинків. Розподіляти можна або кімнати у гуртожитках, що вивільняються, або з тих чи інших причин відсуджені квартири.